Сергій Шаповалов до 2014 року працював приватним підприємцем, керував роботою продуктових магазинів. Паралельно навчався психології у виші. Чоловік каже, коли розпочалися події на Майдані Незалежності у Києві, він зрозумів, що не зможе перебувати осторонь. Брав участь у Запорізькому майдані, а згодом, коли сталася анексія Криму, записався добровольцем до лав Збройних сил України. Я колись проходив строкову службу. Ось, і я розумів, що, можливо, тоді армія була в такому стані, що вона не могла оборонятися чи прийняти рішення. Можливо, там не було людей, які готові були взяти відповідальність на себе. Я зрозумів, що маю допомогти в той час країні. 28 березня 2014 року Сергія Шаповалова відправили до 79-ї десантно-штурмової бригади в Миколаєві. Там він впродовж 2 тижнів проходив курс молодого бійця. Тоді ми з хлопцями один одного підтримували. Я знав, що той, за ким правда, у того більш високий бойовий дух. І на своїй землі, свою землю легше захищати, ніж загарбувати чужу. Тому що я розумів, що у нас є певна привілегія. Сергій Шаповалов проходив службу протягом року. За цей час захищав територіальну цілісність України у зоні проведення антитерористичної операції. Запам'яталось дуже вихід з оточення. Ми потім після Ізварина повертались на Довжанський, і після того був наказ повернутися до Савур-Могили. Тоді російська армія завела достатню кількість своїх військових, що вони змогли оточити нас. Їх гармати били по нам, вже коли ми вже колонами йшли, вони нас зустрічали десь на якихось локаціях, де вони вже були пристріляні, або нам в хвост колони стріляли, накривали нас градами, і ці постійні обстріли тривали майже 2 доби. У березні 2015 року чоловік звільнився зі служби. Каже, коли приїхав до Запоріжжя, то вирішив звернутися по психологічну допомогу до волонтерів. Що саме я переживав, коли я демобілізувався? У мене було таке дуже дивне відчуття цивільного життя. Що люди тут ходять по вулицям, особливо коли ти там чуєш там краєм вуха у автобусі чи на вулиці. Ой, слухай, у мене така проблема, капець, там ноготь зламала, дівчина каже, чи якийсь там хлопець каже, та от не знаю, куди піти, там проблема, чи в нічний клуб, там, чи кудись там ще відпочивати. І це дуже мене чіпляло, тому що думаю, це хіба проблема. Наприклад, 200 кілометрів від міста Запоріжжя зараз ідуть активні бойові дії. Після війни та реабілітації чоловік вирішив сам надавати психосоціальну підтримку колишнім атовцям. 3 роки брав участь у проєкті волонтерів «Коло побратимів», де працював фасилітатором. А з жовтня 2018 року став керівником проєкту «Миротворчий клуб. Точка повернення». Перші демобілізовані, там 15-16 роки. Коли хлопці повертались, і у психологів, навіть від тих, хто хотів допомогти, не було достатньо досвіду для того, щоб допомагати ефективно цим хлопцям. Психолог міг задати там якесь некоректне питання. Я дуже багато таких історій чув. Ось там, наприклад, а ви там що, людей вбивали, скільки ви вбили людей, як ви з цим живете? І це дуже ображало. Я розумів, що немає достатньої кількості проєктів чи взагалі спеціалістів, які можуть допомогти ветеранам Запоріжжя. Нині колишній атовець продовжує керувати цим проєктом, надає ветеранам АТО та членам їхніх родин безкоштовну психосоціальну підтримку. Також разом з членами команди проєкту проводить різні заходи для атовців, пікніки та походи. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.